ще один прогноз для економіки майбутнього. Більше ніж половина популярних професій сьогодення вже за 20 років може зникнути як непотрібна. Про це попереджають експерти. Причиною є перш за все розвиток автоматизації, штучного інтелекту, технологій блокчейну. Вони зможуть замінити важку фізичну працю і усунути різних посередників за допомогою системи розподіленого доступу. В першу чергу зникнуть прості, дешеві професії. Тобто це фермери, водії, продавці, там, де люди виступають в якості інтерфейсу взаємодії з клієнтом, скажімо так. В другу чергу будуть автоматизовані фінансисти, бухгалтери, юристи. І та робота, яка одночасно є інтелектуальною, проте має певні шаблони і може бути автоматизована за допомогою машинного навчання. Уйдуть нотаріуси, уйде 99% реєстраторів, уйдуть брокери. Ну, звісно, опять же, чорні риелтори, рейдери, це все как бы уйдет совершенно, да. А поэтому, когда реестр права собственности будет, реестр нерухомого майна, он будет в блокчейне, когда любой выданный документ, единожды выданный, он станет иконечным и навсегда, он, будучи по системе распределенного реестра. Я думаю, что в ближайшем будущем да, уйдут очень многие сервисные специальности, они будут заменены роботами, чат-ботами и так далее.